а лише полтора місяця. Це навантаження і на райони обласної свого комісаріат, це навантаження на вас. Тому попрошу звернути на це увагу, думати, роздумувати часу немає. Наступна особливість. Внаслідок перенесення строків відправи громадян України, які закінчили заклади освіти червня-липня 2020 року та мають відстрочку від чергового призову на строкову військову службу до 30 червня, підлягатимуть призову і не матимуть можливості на здобуття подальшої освіти. Тому на підставі вищекереліченого розпорядження начальника Генерального штабу Збройних сил України надана рекомендація головам призовних комісій поряд з 18-19 літніми, які призиваються за письмову згоду, таким призовникам, які закінчили і мають право на продовження освіти з написанням заяви і наданням підтверджуючих документів, надавати відстрочку для продовження навчання.